Навчальний рік закінчився, відлуння шкільних проблем не стихає. Жителі Рівненського селища Млинів повстали проти закриття однієї із кращих шкіл області. Гуманітарна гімназія з поглибленим вивченням іноземної на межі закриття. Керівництво ОТГ таке своє бачення аргументує оптимізацією. Мовляв, грошей на три школи Млинова не вистачає. Люди обурені, з ними ніхто не порадився, у відсутність грошей не вірять. Кажуть, як і закривати, то вже точно не гімназію. Підозрюють, хтось просто кинув око на приміщення біля річки в тихому і затишному місці. Виходячи з наших реалій, це схоже на правду. Їздила туди Наталія Жуковська. Останній дзвоник вже пролунав, та Млинівська гуманітарна гімназія не порожніє. Учні разом з батьками ледь не щодня ходять до школи, бояться, що її закриють. Сльози навертаються на очі. Ми задоволені всім цим закладом, але нам хочуть перекрити, так би мовити, як кисень. Гімназія із поглибленим вивченням іноземних мов. Програма для понад 300 дітей суттєво відрізняється від звичайної шкільної. Уроки по 30 хвилин модулями. Утім, торік керівництво Млинівської громади захотіло переселити гімназію у будівлю третьої школи, об'єднавши обидва заклади. Все начебто через нестачу грошей. Як так можна такий заклад от просто розчерком пера взяти і закривати? Повністю наповнена школа, дітей вистачає. Жодному із цих людей, які тут стоять, толком не пояснили, що тут буде якийсь центр естетичного виховання. Ми, як жителі громади, хочемо знати, якщо не школа, то що? Відповіді ми не маємо. Невідоме майбутнє і для вчителів. Пенсіонерам уже вказали на двері. Говорять все про те, що вони повинні піти на заслужений відпочинок. І досить у грубій формі. Не то, що натякають, а просто говорять, що ми будемо всі абсолютно звільнені. У гімназії є все необхідне – спортзал, їдальня, комп'ютерний клас. Директор ледь стримує сльози. Коли введено ЗНО, практично ми завжди в топ-200 України. Поєднати звичайну школу, де урок 45 хвилин, і нашу модульно-розвивальну систему неможливо. Ми б хотіли, щоб нас почули. Таку оптимізацію керівництво об'єднаної громади пояснює зменшенням фінансування освіти. Кажуть, що ми об'єднаємо дві школи і буде економія велика освітні субвенції. Її називають від 6 до 9 мільйонів. Реально, по наших розрахунках, якщо навіть скоротити адміністративний апарат, директора, завуча, там, кілька технічних працівників, ми зекономимо мільйон – це максимум. Приймається все одноосібно, таким якимось тоталітарними методами. Голова рішив, всі сказали «да» і все. Поговорити з головою ОТГ фактом впродовж двох днів не вдалося. Кажуть, щойно вийшовши з однієї відпустки, у день нашого приїзду пішов в іншу. Обов'язки виконує секретар. Пояснює, оптимізація назріла, бо цього року держава дала менше на 6 мільйонів гривень. Економічні реалії заставляють трошки приймати дуже непопулярні рішення. А що буде на тому місці? Мистецький центр планується там бути. Поспіхом його приймати ніхто не буде. Засідання сесії обурені люди цього разу зірвали. Доля гімназії має визначитися вже наприкінці червня. Громада обіцяє боротися до кінця. Навіть погрожують вдатися до радикальних кроків – перекриття доріг та голодування. З Рівненщини Наталія Жуковська та Максим Костенко. Факти ICTV.